І до інших актуальних тем міста. Останні три місяці комунальне підприємство «Водоканал» стало лідером телевізійних комунальних хронік. Каналізаційний колектор настільки часто виходить з ладу, що спеціалісти КП не встигають його латати. Вчора ввечері черговий провал стався прямо на проїзній частині в районі вулиць Крупської та воїнів-інтернаціоналістів. Його помітили співробітники ДАІ і ще до приїзду комунальників огородили місце провалу. Каналізаційні мережі, які прокладалися в один період, почали майже одночасно руйнуватися. Не встигли спеціалісти водоканалу провести роботи на вулиці Дружби, як провалився колектор біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Там щойно з'єднали труби, стався масштабний провал на території гаражного кооперативу на вулиці Осипенка. І ось знов дежавю. Майже аналогічна ситуація трапилась в районі Крупської та воїнів-інтернаціоналістів. Провал стався прямо на проїзній частині, де завжди жвавий рух автотранспорту. Якби не пильність даїшників, які вчора ввечері просто їхали по своїх справах, до маленького, здавалося би, отвору могли запросто потрапити легкові автомобілі. Спасибо цим гаїшникам, вони успіли тормознути транспорт, тому що це маленьке отверстие, а внутрі була пазуха, яку ми зараз наблюдаємо, доволі-таки прилична, де може поміститися легковий автомобіль. Правоохоронці, що помітили пошкоджену ділянку, зупинили фуру, що рухалась прямо у пастку, і встановили біля отвору в асфальті, світло відбиваючи шашечки. Потім зателефонували до КП «Водоканал» і вже разом з ними вирішували, як далі діяти. До пізнього вечора вони визначали схему проїзду транспорту. Ми, як-то пустимо тут, з допомогою сотрудників, надіюсь, ГАІ, як-то пропустимо тут транспорт по навірам роботи, тому що ми ж теж не волшебники, нам потрібно розмістити автокран, нам потрібно розмістити «Елку», нам потрібно розмістити «Кунг» наш з людьми, тобто якесь движення, безпечність забезпечити, як людей, так і движущому транспорту. За словами Сергія Васюренка, провал досить серйозний. Колектор знаходиться на глибині 6 метрів, але роботам по заміні комунікації заважає кабель електромережі. Прямо на провалі між двома колодцями в стальній трубі, по даним, які я маю на цю хвилину, були представники всіх служб міста Мелітополя. Ми збирали тут на екстрене таке совіщання, планерку, розборки, що кабель 6 кВт, кВт, который обеспечивает электроснабжение определенного района, Вакулинчика и так далее. То есть теперь, прежде чем приступить к каким-то решительным действиям по перекладке этого участка коллектора и, во всяком случае, диагностике, нам придется сейчас будет электросеть трассировать этот кабель. Если будет стопроцентное подтверждение, значить, придеться його віддаляти, переносити. За словами Сергія Васюренка, на даній ділянці потрібно замінити 5 метрів труби та 2 колодязі, які розташовані по обидва боки.